Середа, 26 лютого. День завершується. Він був багатим та тривожним на події, але все по порядку. Велике владне перезавантаження триває. До керма слід допустити лише тих, хто пройде всенародне схвалення. Так, приміром, кандидатуру голови облради спочатку варто було б обговорити на рівні Вінницького та Київського євромайданів і лише після погодження виставляти на голосування. Такої думки депутати фракції «Єдність» та групи «Совість України» в обласній раді. Сьогодні вони не взяли участі у її засіданні. Про свою позицію заявили за кілька годин до початку сесії. Боролися за демократію, право, а наступають на ті ж самі граблі, що й колишня влада. Так оцінюють чинки колег по обласній раді, депутати з «Єдності» і групи «Совість України». 24 обранця відмовились брати участь у другому турі сесії облради. Перший на вимогу Майдану відбувся у суботу. На ньому «Єдність» та «Совість України» підтримали рішення відставки голови ради Сергія Татусяка. На сьогоднішній день готується провокація. Провокація протистояння в обласній раді. В тому числі свідомого закиду отої дезінформації, яка на сьогоднішній день є. З огляду на це ми прийняли рішення не брати участь в сьогоднішньому засіданні обласної ради. Валерія Коров'я вже декілька днів називали серед кандидатів на крісло голови облради. Він же заявив, амбіцій таких немає, залишати місто не збирається. Як і колеги, певен, спікер обласного парламенту має стати об'єднуючою фігурою. І ще до обрання зустрітись з кожною групою депутатів та оголосити свою програму. Кандидатур повинно бути кілька. Сьогодні ж все відбувається через тиск і погрози, кажуть самі депутати. Ми вважаємо, що вибраний шлях ними повністю повторює логіку дерибану посад, яка мала місце в минулі часи. Протягом останніх 3 місяців люди боролись не просто за зміну політики, люди боролися за зміну системи. У ці дні при призначенні кандидатів на ключові позиції в державі владі постійно йде мова про те, що нові кандидати повинні проходити широке обговорення з громадськістю і призначення не повинні відбуватися в результаті кулуарних домовленостей. Загалом вважають, у протестній групі ситуацію в області розхитують штучно, підбурюючи людей до протестів та екстремістських дій. Люди загинули. І ми повинні заради тих людей, які загинули, стабілізувати ситуацію, а не навпаки її нагнітати. Що не братимуть участь у сесії і не прийматимуть рішень поспіхом, депутати з «Єдності» та «Совісті України» заявили журналістам ще вранці, за кілька годин до її початку. Ростислава Зарубінська, Ірина Камоен, Олександр Фартюк, телеканал «Віта». Тим часом сесія облради відбулась. Її голова Сергій Татусяк склав повноваження, написавши заяву. Крім того, депутатський корпус став меншим на 3 мандати. З нього пішли колишні регіонали, екс-голова бюджетної комісії Наталія Рекута, генеральний директор державної телерадіокомпанії «Вінтера» Любов Коваленко та гендиректор концерну «Поділля» Тимофій Гіренко. Та визначальним на позачерговому засіданні таке стало обрання нового спікера парламенту Вінниччини. «Батьківщина» висунула свого, одночасно єдиного в списку кандидата – Сергія Свитка. Як його обирали, спостерігала Ростислава Зарубінська. 3 депутати обласної ради, які раніше входили до фракції партії регіонів, склали свої повноваження. Зі складу Вінницького парламенту вийшли Любов Коваленко, Наталія Гетце та Тимофій Геренко. З цього оголошення заступник голови облради Ігор Кревський продовжив розпочату у суботу сесію. Перед тим, як перейти до головного питання, обрання очільника облради схвалили ще кілька. Їх внесли вже на зібрані. Перше стосувалось звернення до Верховної ради провести децентралізацію влади. Друге – про надання допомоги сім'ям загиблих та потерпілим майданівцям вінничанам. В залежності від важкості пошкодження, а також порядок надання цієї допомоги визначений певним органом, знову ж таки, від важкості поранення. А загиблим може бути названа сума кожному 100 тисяч гривень з обласного бюджету. Не зволікали депутати із визначенням кандидатури голови обласної ради. Єдиним у списку стало ім'я Сергія Свитка. Його на розгляд винесли представники фракції «Батьківщина». Проголосувати за нього депутатський корпус закликали як депутати, так і представники громадськості. Ми, вибираючи Свитка, говоримо про те, що ми будемо працювати в тому напрямку – громада, Майдан і активісти, щоб ці всі питання перевіряти і не дати більше розкрадати народне майно. Ви бачили, як живуть президенти, генеральні прокурори і інші. А такі люди живуть і по областях так само живуть.
Втім, таке швидке кадрове призначення схвалили не всі присутні у залі. Голова громадської ради при Вінницькій облраді Руслана Харковенка вважає, воно мало б відбутись більш публічно. Якщо ви хочете, щоб кандидатуру голови обласної ради сприймали як депутати обласної ради, так і громадськість, то вибори цієї людини мають відбуватися в правовому полі і у відповідності до чинного законодавства. Після годинних дебатів депутати вирішили визначитися з кандидатурою Сергія Свідка як нового голови обласної ради. Треба підтримати цю кандидатуру, яку запропонували. Разом з тим, якщо людина не виправдає його довіру, нема ж проблем через місяць-два, через півроку поставити знову питання і таке інше. Будь-яке рішення негативне сьогодні, воно, крім конфронтації, до чого не приведе. Голосували депутати таємно. Після підрахунку оголосили – за висловились 86 з 91 присутнього депутата. Новообраний голова запевнив – налаштований на конструктив. Голова обласної ради приречений на співпрацю з головою міської ради, тому що ми несемо відповідальність за людей, які живуть в місті і в області. Я скажу, що є розбіжності в нас по деяких позиціях. Я думаю, що ми будемо з'ясовувати ці позиції і шукати спільний шлях розв'язання. А поки в облраді вирували пристрасті, під мерію прийшло кілька десятків людей. Вони вимагали, аби депутати облради, які вранці відмовились від участі у сесії, з'явились у залі засідань. На збори дали півгодини. Ми обіцяємо абсолютну безпеку і все буде нормально, але вони мають з'явитися на сесії обласної ради. А якщо вони не прийдуть, що це не буде? Протестувальники зачитали адреси та номери мобільних телефонів депутатів. Хотіли навіть поїхати по їхніх домівках. Потім передумали. Але депутати свого рішення не змінили і на сесію не пішли. Нагороду у 10 тисяч гривень обіцяє мерія тим, хто допоможе упіймати злочинців. Двоє молодиків у масках, погрожуючи пристроєм, який був схожий на пістолет, винесли з ломбарду прикрас на 25 тисяч гривень. Це трапилося в ніч з понеділка на вівторок. Пограбували ломбард на вулиці Лялі Ратушної. Про винагороду оголосив особисто мер Володимир Гройсман під час вранішньої робочої наради із представниками громадських формувань, що визвалися цілодобово патрулювати місто і берегти спокій городян. Постраждалий від пострілів у Вінниці 51-річний Володимир готується до виписки. Нога, через яку куля пройшла на виліт, загоюється. Травматологи лікарні швидкої допомоги, куди і привезли постраждалого, кажуть, вона не заділа жодних важливих вузлів, тож медзаклад чоловік зможе покинути на своїх двох. У якості вибачення витрати на лікування активіста взяло на себе управління СБУ у Вінницькій області. Нагадаю, це перший і поки єдиний випадок поранення у ході міських протестів. Мені запропонували допомогу на реабілітацію оздоровлення, від якої я не відмовився, тому що розумію, що мізерної пенсії, які я заробив за 25 років служби в Збройних силах, її не вистачить. Ми дуже сожалеємо о случившемся і підтримуємо всі міри, щоб таке в дальнейшем не відбувалося. Але, к сожалению, пострадало два чоловіка – активіст Майдана і наш сотрудник. На сьогоднішній день їх здоров'ю нічого не угрожає. Владимир Дмитрович и наш сотрудник проходят курс лечения. По факту случившегося проходит служебная проверка у нас в управлении. Также военная прокуратура проводит проверку. О результатах будет сообщено общественности. Ну а від сьогодні в Україні більше не існує такого спецпідрозділу, як «Беркут». Його своїм рішенням ліквідував виконуючий обов'язки міністра внутрішніх справ Арсен Аваков. Про це зранку він написав у своєму блозі на «Українській правді», про що потім і заявив в ефірі центральних телеканалів. Саме це й було однією із вимог Євромайдану. У Вінниці заборонили відключати тепло, воду та газ тим бюджетним установам, що не встигли розрахуватись за комунальні послуги. Таке рішення ухвалила комісія з питань техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій, посилаючись на нестабільну роботу Держказначейства. У мерії кажуть, це робиться для того, аби не виникло ускладнень під час опалювального сезону. Але послаблення діятиме лише до того часу, поки не сформують новий уряд
та не буде налагоджена робота казначейства. Заборону відключення від газопостачання підприємств, які забезпечують теплопостачання міста, до закінчення опалювального періоду. Що стосується об'єктів бюджетної сфери, заборона буде діяти до стабілізації роботи Державної казначейської служби. Сабарівську та Сутиську гідроелектростанції обстежили рятувальники. Перевіряли готовність гідроспоруд до весняної відлиги. Оглянули також дамби на ставках області. Захаращені сміттям та гіллям, вони можуть стати причиною підняття рівня води і підтоплень. На сьогоднішній день стан гідроспоруд та меліоративних систем і дренажних каналів на території Вінницької області знаходиться в задовільному стані. 4 дні Шевченка. В обласній філармонії з 10 березня стартує цикл концертів, присвячений 200-річчю від дня народження Кобзаря. Для вінничан вперше прозвучить моновистава «Така є доля» за мотивами поеми Катерина. Серед гостей форуму – оркестр Львівської філармонії та Київська академічна чоловіча хорова капела. Почують зі сцени філармонії і солістку Віденської опери Вікторію Лук'янець. Фінальний концерт відбудеться 14 березня. Вікторія Лук'янець є справжньою патріоткою України. Ви знаєте, що вона народилась на Україні. І для неї це є дуже рідним. Саме творчі Шевченка, вірші Шевченка. І взагалі вона пропагує на світовому рівні українську хорову і вокальну музику. Тому для неї участь в таких проєктах є дуже важлива. Відбудеться ексклюзивних 3 концерти в Україні. Це Львів, Вінниця і Хмельницький. Уже звично бурхливим та багатим на події видався день сьогоднішній. Сподіваюсь, що завтрашній буде спокійнішим. Усі новини міста шукайте також на сайті, адреса якого зараз на ваших екранах. І дякую, що залишаєтеся із нами. І далі будемо говорити про настрої природи у четвер. Четвер у Вінниці буде хмарним, місцями з проясненнями, без істотних опадів вночі, незначні опади вдень. На дорогах ожеледиться, буде туманно. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Вночі -6, -1, вдень 0, +5.